проводжу контрольну обробку біпіном від хліща. Венгерський тактик. Мій товариш навчив мене такому методу. Так, бутилочку, хоч двохлітрову, хоч маленьку, яку потрібно. Наливаємо, можна дирочкою, гвоздиком дирочки наділати і проливаємо улочки. І руки зовсім не мають контакту ні з якими ядами. Внизу контрольна газетка, будемо спостерігати осип. Красота. Обробка бджіл від кліща венгерським тактиком. Це два отводочка у мене маленькі, резервні.